У Римі виставили на огляд найбільшу роботу Пабло Пікассо. Це сценічна декорація до балету «Парад», яку митець виготовив 1917 року. Полотно завширшки 17 метрів, заввишки 11. Зазвичай його зберігають згорнутим у паризькому центрі Помпіду. І публіці показують украй рідко. Для балету «Парад» Пікассо також виготовив авангардні костюми в стилі кубізму. Зокрема, для одного з головних героїв – людини Хмарочоса. Це дійсно одна з наймонументальніших робіт Пікассо, а також вона демонструє те, що ми називаємо поверненням до порядку художника. Це його повернення від досить тривалого періоду кубізму до фігуративного мистецтва.